Друже, зупинись на мить. Ти коли-небудь відчував, що твоє життя нагадує нескінченну битву, де ти, воїн, без обладунків, під градом стріл? Чи помічав ти, як тривога прокрадається у твій розум, наче густий, задушливий туман, що застеляє горизонт і краде твій спокій? Буває так, що світ навколо стає занадто гучним, занадто вимогливим, і ти губишся у цьому хаосі, відчуваючи себе лише тріскою в розбурханому океані обставин. Ти намагаєшся вхопитися за контроль, але він вислизає, як пісок, крізь пальці, залишаючи лише втому і відчуття безсилля. Ми часто думаємо, що перемога – це підкорення зовнішнього світу. Ми віримо, що станемо щасливими, коли отримаємо більше грошей, вищий статус, або коли люди навколо почнуть поводитися так, як ми того хочемо. Але чи задумувався ти, чому навіть ті, хто має все – владу, багатство, славу – часто залишаються рабами своїх страхів? Справжня битва розгортається не на полях битв і не в залах засідань. Вона відбувається тут і зараз, у твоїй голові. 2000 років тому люди, які володіли цілим світом, римські імператори, як от Марк Аврелій, та мислителі, що пройшли через рабство, як от Епіктет, знайшли ключ до незламності. Вони зрозуміли одну істину. Твоя реакція – це єдина територія, де ти є повноправним монархом. Зовнішній світ може відібрати у тебе майно, здоров'я чи свободу, але ніхто не може змусити тебе зрадити власну доброчесність або позбавити тебе внутрішнього спокою, якщо ти сам цього не дозволиш. Психологія переможця за версією стоїків – це не про агресію чи домінування над іншими. Це про залізну дисципліну розуму, про здатність залишатися скелею, об яку розбиваються хвилі будь-якого шторму. Сьогодні ми зануримося у мудрість, яка гартувалася століттями. Ми розберемо 10 фундаментальних уроків, які перетворять твій розум на неприступну фортецю. І я обіцяю тобі, якщо ти дослухаєш до кінця, останній урок стане для тебе справжнім відкриттям, яке переверне твоє уявлення про те, що таке справжня сила. Перш ніж почнеться це відео, напишіть у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу: «Сьогодні я обираю внутрішню силу. Мій розум – це моя фортеця. Я стоїк». Напиши це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Зроби це, бо це доведено. Мозок пластичний, і коли ти пишеш твердження з наміром, ти починаєш перепрограмовувати свій розум зсередини. А тепер почнемо. Дозволь розповісти тобі одну історію. Давним-давно, у часи Великих війн, на протилежних берегах річки стояли два табори. Першим військом керував полководець на ім'я Кассій. Він був людиною запальною та амбітною. Щоразу, коли вітер доносив звуки ворожих сурм, Кассій лютував. Він кричав на своїх підлеглих, проклинав погоду, що розмила дороги, і не спав ночами, малюючи в уяві картини поразки. Його розум був схожий на розпечену жаровню. Будь-яка дрібниця змушувала його здригатися. Він вигравав битви силою, але кожна перемога випалювала його зсередини, залишаючи лише порожнечу. На іншому березі стояв загін, який очолював старий воїн на ім'я Луцій, вихованець стоїчної школи. Одного вечора, коли ворог оточив його табір і ситуація здавалася безнадійною, один із молодих центуріонів забіг до намету Луція. Він застав полководця за спокійним читанням сувою при світлі однієї свічки. «Мій пане!» – вигукнув юнак. «Ми в пастці.
Ворог удвічі переважає нас, запаси їжі вичерпані, а зранку почнеться штурм. Як ви можете бути таким спокійним? Ви хіба не бачите, що ми приречені? Луцій повільно підняв очі і відповів: «Юначе, чи допоможе мій страх збільшити кількість наших стріл? Чи допоможе моя лють нагодувати солдатів? Чи змінять мої скарги на долю розташування зірок? Світ навколо нас робить те, що він має робити. Але те, що відбувається в моїй душі, це мій вибір. Ворог може взяти мій табір, але він не може взяти мій спокій. Я вже переміг, бо я володію собою». Наступного ранку Луцій прийняв бій з такою холодною розсудливістю, що ворог, збентежений його впевненістю, припустився помилки і відступив. Мораль цієї історії проста. Справжній переможець – це не той, хто не має проблем, а той, чий внутрішній стан не залежить від їхньої наявності. Твій спокій – це твоя найпотужніша зброя. Для закріплення цієї думки давайте зануримося в 10 потужних стоїчних уроків, які допоможуть вам кардинально змінити ваше життя на краще. Перше. Дихотомія контролю. Де межа твоєї влади? Перший і найважливіший крок до психології переможця – це розуміння того, де закінчуєшся ти і починається світ. Епіктет – великий стоїк, який народився рабом, але став вільнішим за багатьох царів, казав: «Головне завдання в житті – розділити речі на дві категорії – ті, що залежать від нас, і ті, що не залежать». Чи помічав ти, скільки енергії ми витрачаємо на те, щоб змінити думку інших про нас? На те, щоб виправити погоду, економіку чи минуле? Це все одно, що намагатися зупинити поїзд, штовхаючи його в лоб. Ти лише виснажиш себе, а поїзд поїде далі. Уяви свій розум як капітана корабля. Ти не можеш керувати штормом. Ти не можеш наказати океану заспокоїтися. Ти не можеш змусити вітер дути у потрібний тобі бік. Що ж тоді у твоїй владі? Тільки вітрила, тільки штурвал, тільки твій настрій та твоя команда. Стоїк-переможець чітко знає: якщо щось знаходиться поза межами його контролю, воно не варте жодної секунди його тривоги. Навіщо ми дозволяємо думкам інших людей руйнувати наш день? Хіба їхні слова мають владу над нашою біологією, якщо ми самі не відчинимо їм двері? Марк Аврелій писав у своїх роздумах: «Ти маєш владу над своїм розумом, а не над зовнішніми подіями». Усвідом це, і ти знайдеш силу. Коли ти стикаєшся зі стресовою ситуацією, запитай себе: чи можу я на це вплинути прямо зараз своїми діями? Якщо відповідь «ні», прийми це як даність, як те, що йде дощ. Якщо відповідь «так», дій спокійно і рішуче, не прив'язуючись до результату. Переможець фокусується на зусиллях, а не на нагороді. Ти можеш тренуватися якнайкраще, це твій контроль. Але виграєш ти змагання чи ні, залежить від суддів, суперників та випадковості. Якщо ти зробив усе, що залежало від тебе, ти вже переміг, незалежно від кубка в руках. Друге. Внутрішня цитадель. Побудова неприступного спокою. Другий урок вчить нас створювати місце сили всередині себе. Марк Аврелій називав це внутрішньою цитаделлю. Це простір у твоїй душі, куди не може проникнути жоден зовнішній ворог, ні образа, ні зрада, ні бідність. Чи відчував ти коли-небудь, що твої емоції – це відкрита книга, яку може прочитати і перекреслити будь-який перехожий? Хтось штовхнув тебе в метро, і ти вже розлючений. Хтось не відповів на повідомлення, і ти почуваєшся відкинутим. Ти віддаєш ключі від свого щастя в руки абсолютно випадкових людей. Хіба це шлях переможця?
Бути стоїком означає звести стіни навколо свого внутрішнього спокою. Уяви свій розум як глибоке, чисте озеро. Якщо хтось кине в нього камінь, на поверхні з'являться кола, але глибина залишиться нерухомою і прохолодною. Твій спокій не повинен бути крихким склом, яке розбивається від першого удару. Він має бути як загартована сталь. Коли тебе критикують, зроби паузу. Подумай, чи є в цих словах правда? Якщо так, використовуй це для росту. Якщо ні, це просто шум вітру. Сенека писав, що людина страждає частіше в уяві, ніж у реальності. Ми будуємо цілі сценарії катастроф, які ніколи не трапляться. Психологія переможця вимагає від тебе бути охоронцем своїх думок. Не впускай туди непроханих гостей у вигляді паніки чи заздрості. Щоранку нагадуй собі: сьогодні я зустріну людей невдячних, агресивних, заздрісних і брехливих. Але вони не можуть мені зашкодити, бо я не дозволю їм доторкнутися до моєї доброчесності. Ти, капітан, і твій місток має бути закритим для сторонніх. Третє. Амор фаті – любов до власної долі. Третій урок звучить парадоксально. Амор фаті – люби свою долю. Не просто терпи її, не просто мирися з нею, а люби все, що з тобою відбувається. Ми звикли ділити події на хороші та погані. Ми святкуємо успіх і оплакуємо невдачі. Але стоїк дивиться на це інакше. Будь-яка перешкода – це паливо для вогню твого характеру. Уяви велике багаття. Чим більше дров у нього кидають, тим сильніше воно палає. Для маленької свічки вітер – це смерть. Для великого вогню вітер – це життя. Чи помічав ти, що саме найважчі моменти твого життя зробили тебе тим, ким ти є сьогодні? Ті поразки, від яких хотілося кричати, навчили тебе стійкості. Ті розставання, що розривали серце, навчили тебе цінувати себе. Стоїчний переможець не каже: «Чому це сталося зі мною?» Він каже: «Це сталося для мене». Життя – це не серія випадкових ударів. Це тренажерний зал. Кожна проблема – це важка штанга. Ти не можеш стати сильнішим, піднімаючи лише повітря. Тобі потрібен опір. Психологія переможця – це здатність сказати будь-якій обставині: «Дякую за можливість стати кращим». Марк Аврелій порівнював життя з мистецтвом боротьби, а не танцю. Ти маєш стояти твердо і бути готовим до ударів, які приходять зненацька. Коли ти приймаєш усе, що дає тобі доля, ти стаєш непереможним. Бо як можна перемогти людину, для якої поразка – це лише новий урок, а біль – лише індикатор росту? Навчися бачити в кожній кризі прихований дар. Це і є справжня мудрість імператорів. Друзі, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. А для тих, хто хоче заглибитися ще глибше, ми створили преміум-канал «Простір без реклами», де вже накопичилося десятки годин ексклюзивних випусків у форматі чистого голосу. Це контент, якого немає і не буде на Ютубі. Приєднуйтесь до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення, спокою та фокусу. Деталі в описі під цим відео. Четверте. Момент тут і зараз. Сила теперішнього. Четвертий урок повертає нас до єдиної реальності, яка існує. Більшість людей живуть або в минулому, шкодуючи про помилки, або в майбутньому, боячись невідомого. Але переможець знає – битва виграється тільки в теперішньому моменті. Навіщо ми дозволяємо тривозі за завтрашній день красти наш сьогоднішній спокій?
Майбутнє ще не настало, його не існує. Минуле вже пішло, його не повернути. У тебе є лише ця секунда, цей вдих, ця задача, яку ти виконуєш прямо зараз. Сенека застерігав. Ми витрачаємо життя на те, щоб готуватися до життя. Ми чекаємо вихідних, чекаємо відпустки, чекаємо, коли діти виростуть, коли кредит буде виплачений. І так ми пропускаємо саме життя. Психологія переможця – це радикальна присутність. Якщо ти п'єш воду, пий воду. Якщо ти працюєш, працюй з повною віддачею. Якщо ти розмовляєш з другом, будь там на 100%. Уяви, що ти на скелі над прірвою. Твій єдиний шанс вижити – це зосередитися на кожному наступному русі руки чи ноги. Якщо ти почнеш думати про те, як впав минулого разу, або про те, як далеко ще до вершини, ти впадеш. Тільки наступний крок має значення. Стоїки практикували усвідомленість задовго до того, як це стало мейнстрімом. Вони знали, що розум, який блукає, це нещасний розум. Коли ти зосереджений на поточному моменті, для страху не залишається місця. Страх завжди живе в майбутньому. В реальності тут і зараз є тільки дія. Стань майстром поточної хвилини, і ти побачиш, як гори проблем перетворюються на маленькі камінці, які легко переступити. 5. Мементо морі. Пам'ять про смерть як джерело життя. 5-й урок може здатися похмурим, але насправді він є найбільш життєствердним. Мементо морі. Пам'ятай про смерть. Це не про депресію, це про пріоритети. Римські полководці, коли поверталися з тріумфом, мали раба, який стояв за їхньою спиною в колісниці і шептав на вухо: «Пам'ятай, що ти лише людина. Пам'ятай, що ти смертний». Це робилося для того, щоб гординя не засліпила розум. Психологія переможця потребує тверезості. Чи помічав ти, як дрібні образи, сварки через дурниці або страх перед публічним виступом миттєво зникають, коли ми стикаємося з реальною небезпекою чи втратою? Смерть – це найкращий фільтр у світі. Вона відсікає все зайве, залишаючи тільки те, що справді має значення – любов, доброчесність, твій внесок у світ. Марк Аврелій писав: «Ти можеш покинути життя прямо зараз. Нехай це визначає те, що ти робиш, кажеш і думаєш». Коли ти усвідомлюєш, що твій час обмежений, ти перестаєш витрачати його на токсичних людей, на безглузді суперечки в інтернеті чи на гонитву за речами, які не візьмеш із собою в могилу. Це дає неймовірну свободу. Чого тобі боятися, якщо кінець неминучий для всіх? Страх невдачі здається смішним у порівнянні з величчю вічності. Переможець – це той, хто живе так насичено і чесно, що смерть не зможе нічого у нього забрати, крім тіла, яке вже зносилося. Використовуй цю думку не для суму, а для дії. Кожен ранок – це подарунок, який тобі не обіцяли. Кожен вечір – це маленьке життя, яке добігло кінця. Чи прожив ти його гідно? Чи був ти сьогодні людиною, якою можеш пишатися? 6. Доброчесність як єдина нагорода. 6-й урок веде нас до самого серця стоїчної етики. У сучасному світі нас вчать, що успіх – це зовнішні атрибути. Кількість нулів на банківському рахунку, кількість підписників або блиск металу на грудях. Але стоїки стверджували: єдине справжнє благо – це твоя доброчесність, твій характер. Чи помічав ти, як гіркою стає перемога, якщо вона здобута підлістю? Чи відчував ти внутрішню порожнечу після того, як зрадив свої принципи заради миттєвої вигоди?
Переможець, за версією імператорів, це людина, яка не піде на угоду з совістю навіть під страхом смерті. Для Марка Аврелія не було нічого ціннішого за справедливість, мудрість, мужність та поміркованість. Уяви, що твоє життя – це скульптура. Кожна твоя дія, кожне рішення – це удар різцем. Якщо ти дієш зі страху чи жадібності, ти псуєш мармур. Якщо ти дієш гідно, ти створюєш шедевр. Психологія переможця полягає в тому, щоб бути самодостатнім. Тобі не потрібні аплодисменти натовпу, щоб знати, що ти вчинив правильно. Тобі не потрібне схвалення, щоб відчувати свою цінність. Навіщо ми так відчайдушно шукаємо зовнішнього підтвердження? Це робить нас вразливими. Якщо твоє щастя залежить від того, що про тебе скажуть інші, ти – раб. Стоїк же знаходить нагороду в самому процесі правильної дії. Зробити добро – це вже отримати нагороду. Бути чесним у важкій ситуації – це вже перемога. Пам'ятайте слова Сенеки. Доброчесність – сама собі нагорода. Коли ти фокусуєшся на розвитку свого характеру, ти стаєш невразливим до критики та невдач. Адже ніхто не може відібрати у тебе твою чесність. Ніхто не може змусити тебе бути боягузом, якщо ти вирішив бути сміливим. Це і є справжня незалежність, якої не досягти жодними грошима світу. Стань суддею самому собі, і нехай твій внутрішній голос буде єдиним, чия думка справді має значення. 7. Перетворення перешкоди на шлях. 7-й урок – це алхімія стоїцизму. Ми звикли бачити в перешкодах стіни, які зупиняють нас. Стоїк бачить у них сходинки, які ведуть угору. Це принцип, який Марк Аврелій сформулював так. Те, що заважає діяти, сприяє дії. Те, що стоїть на шляху, стає самим шляхом. Чи задумувався ти, чому одні люди ламаються під тиском, а інші стають тільки міцнішими? Секрет у сприйнятті. Уяви, що ти тренуєшся в залі. Якщо вага занадто легка, твої м'язи не ростуть. Тільки коли тобі стає по-справжньому важко, коли кожне повторення дається через силу, саме тоді відбувається ріст. Проблема – це не завада твоїм планам. Проблема – це і є твій план. Якщо тебе зрадили, це можливість навчитися прощати або стати більш вибірковим. Якщо ти втратив роботу, це шанс знайти своє справжнє покликання або виховати в собі неймовірну стійкість. Психологія переможця – це здатність дивитися на будь-яку катастрофу і запитувати, як я можу використати це собі на користь. Це не сліпий оптимізм. Це активна трансформація реальності. Коли ти перестаєш боротися з фактами і починаєш працювати з ними, ти отримуєш величезну перевагу. Більшість людей витрачають час на скарги, поки вони жаліються на долю. Ти вже використовуєш цей шторм, щоб наповнити свої вітрила і рухатися швидше. Зроби паузу і згадай свою найбільшу проблему прямо зараз. Спробуй подивитися на неї не як на ворога, а як на вчителя, якого ти сам найняв, щоб стати сильнішим. Що вона намагається тобі показати? Яку рису характеру вона змушує тебе розвинути? Переможець не чекає на ідеальні умови. Він робить умови ідеальними своєю волею. 8. Премедитація зла. Сила готовності. 8-й урок – це практика, яка називається «Premeditatio malorum». Стоїки радили регулярно уявляти найгірші сценарії розвитку подій. Може здатися, що це шлях до тривоги, але насправді це шлях до абсолютної безстрашності. Ми боїмося невідомого. Ми боїмося того, про що боїмося навіть подумати. Коли ми заплющуємо очі на можливі труднощі,
вони стають монстрами в нашій уяві. Але як тільки ти виводиш їх на світло, як тільки ти кажеш собі «Добре, припустімо, я втрачу все», що тоді? Ти починаєш бачити вихід. Сенека радив іноді проводити кілька днів, харчуючись найпростішою їжею і одягаючись у старий одяг, запитуючи себе, чи цього я так боявся. Психологія переможця – це розуміння того, що ти можеш вижити і зберегти гідність за будь-яких умов. Навіщо ми так тримаємося за комфорт? Комфорт робить нас слабкими. Він перетворює нас на заручників речей. Готовність до найгіршого звільняє тебе. Якщо ти вже прожив поразку у своїй голові і знайшов у собі сили піднятися, то реальна поразка не зможе тебе зламати. Ти зустрінеш її як старого знайомого, з усмішкою і готовим планом дій. Це дає тобі неймовірну перевагу в переговорах, у бізнесі, у житті. Коли твої опоненти діють зі страху втрати, ти дієш із позиції внутрішньої свободи. Ти не боїшся програти, тому що твій внутрішній світ не залежить від виграшу. Це і є справжня психологія імператора – бути готовим до всього, щоб не боятися нічого. 9. Соціальний обов'язок. Бути частиною цілого. 9-й урок нагадує нам, що ми не острови в океані. Хоча стоїк самодостатній, він не є егоїстом. Марк Аврелій постійно нагадував собі, що люди створені один для одного. Або навчай їх, або терпи їх. Справжній переможець не піднімається, ображаючи інших. Він піднімається, допомагаючи піднятися іншим. Стоїцизм вчить, що ми є частиною одного великого організму – людства. Якщо ти шкодиш іншому, ти шкодиш собі, так само, як рука не може шкодити нозі, не зашкодивши всьому тілу. Чи помічав ти, як змінюється твоя внутрішня енергія, коли ти робиш щось не заради власної вигоди, а заради спільного блага? Це дає силу, яку неможливо вичерпати. Коли твоя мета більша за твоє его, ти отримуєш доступ до ресурсів, про які раніше й не здогадувався. Навіщо ми дозволяємо гніву та заздрості роз'єднувати нас? Це дріб'язкові почуття, негідні великої душі. Переможець дивиться на агресивну людину не з ненавистю, а з жалем, як на хворого. Якщо хтось помиляється, він не знає істини. То чи варто на нього злитися? Будь корисним, будь справедливим. Твоя перемога має приносити світло іншим. Римські імператори-стоїки правили не для того, щоб купатися в розкоші, а тому, що вважали це своїм обов'язком перед логосом, перед світовим ладом. Коли ти усвідомлюєш свій зв'язок із суспільством, ти знаходиш сенс, який вищий за будь-які особисті негаразди. Твоє життя стає служінням, а служіння – це найвища форма величі. 10. Остання таємниця. Ти – це твоя воля. Ось ми і підійшли до 10-го, найважливішого і, можливо, найбільш несподіваного уроку. Це те, що тримало Епіктета в кайданах і Марка Аврелія на троні. Це розуміння того, що в усьому всесвіті є лише одна річ, яка є абсолютно твоєю, і яку ніхто, навіть боги чи доля, не можуть у тебе відібрати. Це твій прогайресіс, твоя здатність робити вибір, твоя воля. Ти можеш подумати, але ж мене можуть посадити у в'язницю, можуть змусити робити те, чого я не хочу. Епіктет відповів би на це. Вони можуть закувати моє тіло, але навіть Зевс не може перемогти мою вільну волю. Це і є психологія абсолютного переможця. Усе, що ми обговорювали раніше – контроль, спокій, любов до долі – все це тримається на одному фундаменті. Ти – це не твоє тіло. Ти – це не твої гроші.
Ти – це не твої спогади чи твій соціальний статус. Ти – це та іскра свідомості, яка приймає рішення в цей конкретний момент. Уяви, що світ – це театр. Ти не обираєш роль, яку тобі дали. Бути принцем чи жебраком, бути здоровим чи хворим. Але твоя перемога полягає в тому, щоб зіграти свою роль бездоганно. Справжня сила – це не здатність змінювати декорації, а здатність залишатися вірним собі в будь-яких декораціях. Цей останній урок вчить нас тотальної відповідальності. Якщо ти нещасний, це твій вибір, бо ти вирішив так оцінити свої обставини. Якщо ти вільний, це теж твій вибір. Немає жодної зовнішньої причини, яка могла б виправдати твою поразку як особистості. Це звучить суворо, але це найвищий акт милосердя до себе. Бо якщо причина твоїх бід всередині тебе, то і ліки теж всередині. Тобі більше не потрібно чекати, поки світ зміниться. Тебе більше не потрібно рятувати. Ти вже маєш усе необхідне, щоб бути великим, спокійним і щасливим. Просто зараз, у цю саму секунду, ти можеш прийняти рішення бути незламним. І це рішення буде єдиною реальністю, яка має значення. Це і є остання мудрість імператорів. Ти – господар свого внутрішнього королівства, і воно настільки велике, наскільки ти дозволиш своїй волі бути вільною. Мій друже, ми пройшли довгий шлях через століття мудрості. Ми побачили світ очима тих, хто правив імперіями, і тих, хто виживав у рабстві. І хоча часи змінилися, людське серце залишилося таким самим. Ті самі страхи, ті самі тривоги, ті самі мрії. Сьогодні ти отримав інструменти, які здатні перетворити твій розум на маяк. Коли навколо вирує шторм, коли хвилі обставин намагаються накрити тебе з головою, згадай про свою внутрішню цитадель. Згадай, що ти капітан, який тримає штурвал своєї реакції. Пам'ятай, друже, навіть серед найсильнішого шторму ти можеш знайти тиху гавань у собі. Це не означає, що життя стане легким. Це означає, що ти станеш сильнішим за будь-які труднощі. Ти більше не будеш тріскою в океані. Ти станеш океаном. Застосовуй ці уроки не всі одразу, а поступово. Почни з малого. Одного разу не розгнівайся у відповідь на грубість, одного разу прийми невдачу як урок, одного разу повернися в момент тут і зараз. І з кожним таким кроком ти будеш відчувати, як усередині тебе прокидається справжній переможець. Спокійний, мудрий і незламний. Ти маєш силу змінити свій світ, змінивши свій погляд на нього. Живи з гідністю, дій з любов'ю до своєї долі. І ніколи не забувай, що твоя свобода починається і закінчується в твоїх думках. Дякую, що пройшов цей шлях зі мною. Ставай кращим кожного дня. І нехай стоїчний спокій завжди буде твоїм вірним супутником. До зустрічі в нових випусках, де ми продовжимо відкривати глибини людського духу. Будь сильним, будь стоїком, будь собою.